Я щиро вас вітаю, шановні телеглядачі. У сьогоднішній програмі я хочу торкнутися теми віра, яка допомагає. В Біблії, в Слові Божому, є чимало різних історій, історій і прикладів віри, коли люди були впевнені у тому, що в Ісусі Христі є для них допомога. Хтось просив за себе, за своє здоров'я, хтось просив за своїх дітей, хтось просив за своїх. Друзів, близьких, але люди, які мали віру, отримували від Ісуса чудо, отримували від нього допомогу. І не даремно історії біблійні залишені для нас Богом. Господь хоче, щоб ми брали приклад з людей віри, щоб ми збудовували свою віру. І Якщо хтось з нас в подібних обставинах, щоб ми знали, в кого є вихід, допомога. Наше зцілення та звільнення. Я хочу прочитати одну історію про Вартимея, сліпого до певного часу чоловіка. Ця історія записана в Євангелії від Марка, 10 розділі 46 го вірша. Сказано так: і приходять вони в Єрхон. А коли з Єрихону виходив він разом зі своїми учнями. І безлічч люду сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною. І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а Він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус та й сказав. Покличте його, і кличуть сліпого, та й кажуть йому Будь бадьорий, устань, Він кличе тебе. А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: Що ти хочеш, щоб Я зробив тобі? Сліпий же йому відказав Учителю, нехай я прозрю. Ісус же до нього промовив. Іди, твоя віра спасла тебе. І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Ісус Христос, коли жив на землі, багато подорожував, Він відвідував різні міста та села. І звичайно, через те, що Ісус робив велике чуда, молва ходила про нього скрізь і всюди. Одного разу Він прийшов в місто Єрихон, і коли він разом зі своїми учнями і також чимало інших людей виходили з цього міста, то при дорозі сидів сліпий, звали його Вартимей. Він просив милостиню. Сліпому важко вижити і зараз, тим більше тоді, коли не було ні пенсії, ні підтримки ніякої з боку держави. Сліпий жив за рахунок. Пожертв за рахунок милостині, яку давали йому люди. Але ж цей Вартимей чув про те, що Ісус робить великі чудеса. І в той час, коли хтось, можливо, не вірив в силу, яка є в Ісусі, і відкидав ті чутки про чудеса Христа, Вартимей мав в серці своєму велику віру. Можливо, він ніколи не думав, що зустріне Христа. А ось тут трапилося те, що Він чує, як багато люду проходить, і він запитує, а що відбувається. І коли він почув, що Ісус проходить по цій дорозі, повз нього, Він почав кричати: Ісусе, змилуйся наді мною. І Слово Боже говорить нам, що багато хто з людей змушували його мовчати. Але Вартимей не звертав на них увагу, і він ще сильніше почав гукати Ісуса Христа на допомогу. Ісус зупинився і звелів, щоб підвели до нього Вартимея. Коли Вартимей підійшов, Ісус запитує, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе. Вартимей просив: помилуй мене. Ісус запитав, в чому ти хочеш, щоб я милість до тебе. Проявив. Вартимей не просив грошей, Він просив більшого, сказавши: Я хочу бачити. Ісус Христос стілює Його і каже: Віра Твоя спасла Тебе, і очі Його відкрилися в той час. Це було велике чудо. До Ісуса Христа ніколи ніхто не відкривав очі сліпим. Але з приходом Христа на землю прийшли великі Божі чудеса. Я хотів би, щоб кожен з нас взяв певні уроки для себе з історії про Вартимея. По-перше, Вартимей вірив в те, що Ісус може йому допомогти. Віра це не просто знання, віра це переконання в серці, переконання від Святого Духа від Бога. По-друге, Вартимей звертався до Христа до тих пір, поки не отримав від нього допомогу. Він міг би зайняти таку позицію. Вартимей, міг би зайняти позицію, Якщо Богові потрібно, Він мене стілить, на все воля Божа міг би казати він. Він міг би сидіти і думати, просити, Господи, хай Ісус до мене підійде. Але Вартимей, почувши, що йде Христос, почав кликати на допомогу. І Він не один раз гукав Христа, а Він багато разів кликав Ісуса і просив помилувати Його. І навіть тоді, коли чимало людей змушували його мовчати, він ще більше почав кликати Ісуса на допомогу. В певній мірі легше було отримати зцілення чи щось від Христа тоді, коли Він ходив в тілі. Людям легше вірити в силу Господню. Сьогодні Ісус в тілі не ходить по цій землі, але Слово Боже нас вчить, що Ісус вчора, сьогодні, і по віки той самий. Слово Боже нас навчає. Що в Ісуса Христа є влада як на небі, так і на землі. Ісус може зцілювати людей від будь-яких хвороб. Ісус має силу звільнити від будь-якої залежності, чи наркотична, чи алкогольна залежність. Ісус може зцілити зранену душу, якщо біль сердечна, дуже велика. І інколи люди розуміють, що вони впоратися з собою не можуть. Ісус може все, тому що Він пан над панами, він цар над царями, в нього є повнота сили і влади. І Він не тільки може, Він хоче допомогти кожному з вас. Але ж сьогодні нам потрібно для того, щоб отримати від нього допомогу, взяти приклад з Вартимея. Який не просто вірив собі тихенько, який не просто сидів і чекав і казав на все, воля Божа або що Бог дасть те мені і буде, а який наполегливо просив Христа. Про допомогу. І в той час, коли люди заважали йому отримати від Ісуса допомогу, говорячи замовчи, перестань, кому ти треба, сліпий, бідний і подібні речі, можливо, вони казали. Не дивлячись на все це, Вартимей продовжує вірити і кликати Ісуса Христа на допомогу. Сьогодні чимало людей намагаються шукати Бога, читати Біблію. Іти десь на богослужіння. І є багато тих, які змушують замовчати, багато тих людей, обставин, різних думок, які заставляють людину мовчати, і щоб людина не шукала Бога всім серцем. Але якщо ми хочемо отримати від Бога прощення гріхів, переміну, відповіді на молитви, зцілення і будь-яку допомогу. Нам потрібно дивитися тільки на Христа і слухати тільки Нього. Не дивитися на думку інших людей. Якщо хтось розчарувався в вірі або взагалі не вірить в Бога, відповідно Він буде руйнувати віру в серцях інших людей. Але давайте дивитися на біблійних героїв, на біблійні приклади. Вартимей йшов до кінця. Тому давайте ми з вами будемо долати різний сором, сумніви, різні думки, страхи, які можуть стримувати нас. Інколи через єресі, через неправильне переконання, неправильне розуміння Бога, люди не звертаються до Бога. Хтось думає. «Та кому я потрібен, да навіщо Богові мої проблеми, ніхто на мене увагу не звертає. Не хоче Бог мене зцілити, і подібні думки можуть стримувати нас. Але, шановні, я хотів би побажати всім вам, щоб ви будували свою віру і мали переконання біблійні. Якщо ми будемо читати Біблію уважно, то ми бачимо, що Ісус не просто хоче помогти і зцілити. Ісус віддав своє життя заради нашого спасіння, благословіння і заради нашого стілення. Ісус хоче зцілити ваше життя. Ісус хоче зцілити ваше тіло. Ісус хоче простити вам ваші гріхи, Ісус хоче відповісти вам на ваші прохання, на ваші молитви, коли ви піднімаєте свої руки до Бога в молитві, і, можливо, зі слізьми просите, Господи, благослови мого сина, зміни Його життя, зціли сім'ю моїх дітей і так далі. У Бога є сила і влада. Але що важливо пам'ятати ще, шановні телеглядачі? Коли ми шукаємо Бога, просимо у Бога щось, Господь хоче нас направити і підсказати нам, що нам потрібно робити у тій чи іншій критичній ситуації. І часто люди не хочуть слухати голос Божий у своєму серці, а просто просять Господи, допоможи. Бог до нас промовляє в основному через Біблію, коли ми її читаємо, роздумуємо над Біблією, і коли ми слухаємо проповідників Слова Божого. Від Бога приходить порада, від Бога приходить настанова Слово, що потрібно нам робити у тій чи іншій ситуації. Я бачив багатьох людей, які просили у Бога: Господи, допоможи мені у моїй проблемі. І коли Господь промовляв до них, що їм потрібно зробити, вони відмовлялись це робити або не хотіли слухати. Коли люди зациклені тільки на тому, щоб отримати від Бога допомогу, але при цьому ігнорують голос Божий, такі люди програють, такі люди не отримають всього того, чого вони просять, Бог інколи відповідає зразу. Робить чудо, але не раз Господь підказує нам, що потрібно робити. Розкажу вам один приклад, коли я жив на східній Україні, то ми працювали з наркота алкозалежними нашою церквою. І коли ми дали рекламу, що займаємося реабілітацією, то чимало батьків приходили до мене, плакали і просили: Поможіть. Звільнити мого сина від наркотичної чи алкогольної залежності. Я їм казав, що Бог може їх змінити, але треба їхнє бажання. Але, як правило, діти їхні не хотіли змінювати свого способу життя. І батьки запитували: а що можна зробити, коли діти не хочуть їхати у центр реабілітації, не хочуть іти до Бога. Я їм відповідав. Приходьте до нас на зібрання, на богослужіння. Ми вас навчимо молитися. І якщо ви будете молитися до Бога, Бог відповість вам на ваші прохання і ваші діти зміняться, отримають звільнення. Всі батьки говорили: добре, добре, будемо так робити. Але невеликий відсоток з них дійсно почали приходити на богослужіння, і ми почали їх вчити вірив в Бога, як молитися. Ми почали пояснювати, що є таке поняття, як перешкода в молитві, і треба її забрати, щоб відповідь від Бога прийшла до вас. І ті жінки, ті мами, які почали шукати Бога і молитися за своїх дітей, Через деякий час бачили чудеса, повертався світлий розум до їхніх дітей. Вони приймали рішення у своєму серці жити нормальним життям і тому шукали виходу. Почали приходити до Бога зі своїми наркотичними та алкогольними залежностями. І Бог почав робити чудеса, Бог давав їм сили, Бог зцілював їх, Бог забирав залежності. І раділи як діти, так і батьки. І що я хотів би підкреслити, Бог промовляв до тих батьків, які зверталися до мене з проханням допоможіть нашим, нашим дітям. Бог їм говорив: вам потрібно йти на зібрання, щоб ваша віра збудовувалася і щоб ви вчились молитися до Бога. Але більшість проігнорували це Слово Боже. І десь в серцях, десь в домах молилися, але через те, що вони не розуміли, не знали Біблію, і через те, що в них була перешкода між ними і Богом, вони і не отримали допомоги від Бога. Тому важливо, молячись до Бога, відкрити своє серце до слухання Слова Божого, щоб чути, що Бог промовляє до нас. І коли ми говоримо Богові в молитві. І слухаємо Бога, читаючи Біблію чи слухаючи Біблію, то між нами і Богом відбувається певний діалог. Ми Богові відкриваємо, виливаємо своє серце. Бог дає нам стілення через Святого Духа і через своє Слово. І Бог дає нам настанову, що і як зробити. І коли ми йдемо за Словом Божим, то ми робимо крок віри і отримуємо чудо від Бога. І я впевнений, що Бог хоче вам допомогти у ваших проблемах, у ваших труднощах, але потрібно вам налаштувати своє серце, свою душу до слухання Слова Божого і не просто слухати, а слухати і виконувати. Те, що Господь Бог буде промовляти до вас. Слово Боже нам говорить, що ми можемо багато отримати від Бога, маючи віру. Ісус навчав своїх учнів і казав: якщо ви будете мати віру, навіть таку дуже дрібну, маленьку, але буде в вашому серці віра, то ви навіть для гори скажете, пересунься, перейди і кинься в море. І гора підкориться слову віри, яке вийде з ваших уст. Про що говорив Ісус, говорячи чи згадуючи гору? Христос мав на увазі, що навіть великі проблеми, які людина не може вирішити сама, можна зрушити, подолати, маючи віру Божу. Де ж взяти цю віру? Віра приходить до нас від Слова Божого. В Біблії сказано, що віра від слухання, а слухання від Слова Господнього. Віра від відкриття. Тобто, коли Слово Боже, Святий Дух запалює в моєму серці, то від відкриття Господнього зростає моя віра. Віра не приходить від сухого знання Біблії. Віра приходить від Духа Святого і від відкриття. У першому посланні Павла до Коринтян, другому розділі п'ятому вірші, пише апостол наступне: «Щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. Віра будується. Коли сила Божа наповнює наші серця, давайте ми чесно подивимося в своє життя, в своє духовне християнське життя. Як часто наша віра зводиться просто до традицій, до обрядів, ритуалів і до знання, я відношусь до цієї церкви, я до іншої молюсь, так вірю, так і все. І дуже часто теорії так багато. Але сили Божої немає. Що говорить нам Слово Боже, і яке було бажання у апостола Павла і у Господа Бога, щоб віра будувалася на силі Господній? Силу Божу ми можемо переживати, якщо будемо всім серцем прагнути шукати Бога. І якщо в нашому серці будуть відкриття з Біблії, якщо ми будемо сповнені сили Святого Духа, а це залежить від нас, від нашого читання Біблії, молитви, від того, як ми відвідуємо зібрання і як ми збудовуємо свою віру. І Якщо ми будемо у силі і у вірі Господній, Бог буде робити чудеса. Через нас. Тому я бажаю всім вам, шановні телеглядачі, щоб в вашому житті була перемога, перемога, яка приходить від віри Божої, перемога над проблемами, над гріхами, перемога над прокляттями, над хворобами. Хай Господь допоможе вам у цьому.